Вітаю всіх на першому телевізійному дитячому конкурсі читців та декламаторів «Зоряна хвиля». Наразі наша увага сконцентрована на юних інтелектуалів, які змагаються сьогодні один з одним у майстерності промови художнього слова. Всі ми з нетерпінням чекаємо, коли «Зоряна хвиля» подарує нам нових зірочок. А надто наше шановне, почесне журі. І так, наше журі. Дмитро Терзій, директор Всеукраїнського центру болгарської культури. Галина Дольник, голова фонду Юрія і Івана Лип, директор Української книгарні в місті Одеса. Шогла Мохт, поетеса, письменниця, викладач мови та літератури. Тарас Гончарук, професор, доктор історичних наук, дослідник. І нарешті Олена Куклова, майстер художнього слова, актриса Одеської філармонії, лауреат премії імені Івана Рядченка, лауреат премії імені Константина Паустовського та лауреат міжнародної премії імені Бели Ахмадуліної. І я запрошую першого учасника сьогоднішніх змагань. Це Сергій Підтинченко. Здравствуй, Сергію. Доброго дня. Я тебе вже знаю не один день, тому що ти доволі відома людина вже в нас в місті. А чому ти така відома людина, ти розповідай нам сам. Ну, я почав свою, так сказати, молоду кар'єру ще у 6 років, коли пішов у театральну студію «Орлекін». Та ще з того часу я брав участь у багатьох конкурсах міського, районного, обласного та міжнародного статусу. І мені дуже приємно, що я зараз сиджу рядом поруч з вами. І мені дуже радісно бачити так багато талановитих дітей у цій студії. Добре, а хто сьогодні з тобою прийшов? Зі мною сьогодні прийшла моя мама, мій незмінний... А ти наша мама? Мій незмінний помічник та підтримувач, та моя подруга з дитинства Ольга Шалашна. Вона також... А ти наша Ольга? Так, вона також брала участь у багатьох конкурсах історичного рівня. Зрозуміло. Тобто ти захоплюєшся не тільки театральним мистецтвом, не тільки декламуванням, а ще й історією. Що вона тобі дає, ця історія? Навіщо? Ну, по-перше, це просто, як би так сказати, доповнення до того, що я хочу сказати. По-перше, моя мама працює вчителем історії у школі, і тому я дуже... Мені дуже цікаво все, що відбувалося у світі раніше. Я дуже багато приймав участь у історичних конкурсах. І перемагав, певно? Так. Було таке? Було. Молодець. Другі, треті місця. Я поки що у багатьох конкурсів приймав участь із історичного рівня. Але в мене вже є... опит. І мені дуже приємно, що моя мама мені дає підтримку, дає надію, що я це можу, і мені дуже приємно. Мені теж дуже приємно, що у вас такий контакт з матір'ю, це дорогого вартує. І я хочу тобі сказати, Сергійко, що якщо ти захоплюєшся історією, і будеш декламувати, певно, це буде якась історична проза. Напевно, буде якась історична проза. Мені це цікаво. Я думаю, цікаво кожному з учасників. Що це там таке буде? Знаєш, ось твоєму, якраз дивлячись на тебе, я навіть боюся сказати тобі зростання. Зростання тобі, хлопчик. Тому що ти вже так підріс, такий сильний, такий високий, що я вважаю, що всі інші повинні на тебе рівнятися. Скажи, ти дуже багато їсиш?
чому секрет твого успіху? Чому ти так зростаєш швидко? Ну, по-перше, в мене просто батько був 2 метри і... Так, і ну їм я нормально, але не можу сказати так, як багато дітей. У мене одеська мама, вона мене годує дуже правильно, дуже збалансовано. Ага. Завжди ходить за тобою з баночками і на пляжі. Сергійчику, поїж, так? Так, це вибухає. Ну, якщо одеська мама, то це одеська мама. Ми знаємо з наших одеських мам, тому що я сама одеська мама. Да. Ну, добре. Сергій, я тобі бажаю успіху. Тому що ти глибока людина, тому що ти висока людина, тому що ти щира людина, і тому що ти та людина, яка хоче підняти рівень нашого декламування в місті на дуже високий рівень. Дякую велике. Давай. Прошу. Шуба. Віктор насипаний. Сіли якось вдвох вечерять з жіночкою Вася. Той розмова непроста між ними почалася. Стала Рая враз жалітись за вечірнім чаєм, що і грошей, і уваги їй не вистачає. Замість квітів і цукерок плиток шоколаду. Краще ти, кохану жінку, шубою порадуй. Чоловік всміхнувся хитро, подивився на Раю. Це не так уже і просто, але постараюсь. І пішла така щаслива, мов іде до шлюбу. Бо нарешті розкрутила милого на шубу. Ще ніколи не чекала так нового року, щоб приміряти пошвидше хутряну обновку. Щебетала біля Васі, бо ж такий хороший, на таку шикарну річ відвалить купу грошей. День нарешті той настав, зборола радість в тому. Тож летіла, як на крилах, жіночка додому. Стало битися шалено в грудях жінки серце, бо в тарілці він приніс шубу з оселедцем. Як на мене, це був чудовий виступ. А що скаже нам шановне журі? Теж скажу, що чудовий виступ. Чудовий. Чудовий. Браво. Браво. А тепер ми чекаємо на наступного учасника чи учасницю. І нехай це буде нашим секретом. Хто це? Я не просто так сказала, учасник чи учасниця, тому що, дивлячись на цю дівчинку чи на хлопчика, ми не можемо розуміти, хто це насамперед. Ти сама можеш сказати, хто ти. Мене звати Софія. Софія, тобто все, інтрига вже пішла на спад, це Софія. Софія, чому в тебе така одежа чудова, яка може належати і до однієї статі, і до іншої? Щоб підходила до мого образу. До твого образу. Тобто цей образ буде пасувати до твого вірша, да? Так? Так. Софія, ти така чарівна дівчинка. Ким би ти хотіла бути в майбутньому? Актрисою та жінкою мільярдера. Жінкою мільярдера. Чудово. А ти не спробувала, ну, порозмислити і вирішити. Можливо, тобі самі хотілося б бути мільярдером. Жінкою – мільярдером. Так, це чудова ідея. Це чудова ідея. Ти її береш на озброєння? Звичайно. Звичайно. Кожен з нас знає, чого він вартий. А варті ми самого найкращого. Скажи, як ти йдеш до того, щоб так здорово виглядати? Скажи, чого ти досягла за останні, ну, скажімо, 2 роки. Я здолав лишню вагу.
Лишню вагу, а яка в тебе? Але ще не до кінця. Ще не до кінця? А ти зумієш вчасно зупинитися? Можливо. Ну як це можливо? Ти не лякай, будь ласка, всіх телеглядачів, тому що телеглядачі хочуть бачити тебе здоровою, такою красивою, як ти зараз є. Тож, пообіцяй нам, що ти зупинишся вчасно. Обіцяю. Обіцяєш. Скажи, Софія, будь ласка, а чим ти ще захоплюєшся в житті, окрім декламування? Спортом. Спортом. А який це спорт? Плавання та фітнес. А на морі ти якось виходиш? З фітнес-центру колись на море виходиш? Іноді. Іноді виходиш, так? Да? Ай, сонечко моє. А хто тебе сьогодні прийшов підтримати? Я бачу, така чарівна жінка стоїть. Весь час стоїть, не може сісти. Що з нею? Це моя матір. Це твоя матір. Вона настільки схвильована, що вона прийшла тебе підтримати. І вже стоїть, і буде стояти весь твій виступ, ти гадаєш? Можливо. Можливо, добре. Ще хто з тобою прийшов? Всі мої рідні. Всі твої рідні. Боже, як багато в тебе рідних. І як приємно, що така... Ще така потужна група підтримки прийшла до тебе. А хто намалював цей плакат? Це малювала моя однокласниця Даша та я з подругою. Тобто це такий колегіальний труд? Так. Ви... А що ти хотіла про це, що це цим хотіла сказати нам всім? Що я найкраща. Що ти найкраща. І я думаю, і всі думають, що ти найкраща, і в тебе є можливість зараз це довести. Добре? Так. Давай. Добро пожаловать, сербом. Вам чай с лимоном? Ага, с молоком. Ох, что это? Разбилась чашка. Но вы... Не обожглись, бедняжка? Позвольте, я вас промокну. Пустяк! Возьмем еще одну. Я сам частенько их роняю. Не беспокойтесь, выпьем чаю. Как там ваш родственник с рыбом? Ну, тот, что пробил стенку лбом. Встает с постели понемногу. Ну, слава богу! Слава богу! Поосторожней, сэр! Ваш стул! Как он ужасно громыхнул! Но вы не ушиблись. Просто счастье! Что? Снова склеить эти части? Не стоит, сэр. Стул был стар. С елизаветинских времен. Там вензель был на верхней планке. Оставьте на полу останки. Забудемте про старину. Давайте подойдем к окну. Тут вся стена плющом увита. Куда вы, сэр? Окно закрыто. Но вы не порезали стеклом? Ах, это чудо, милый бом. Я показать хотел вам что-то. Вот, это ваза терракота. Довольно ценная было, но ничего, нога цела. Я рад, что вы знаток фарфора. Что? Уже уходите? Так скоро? Почаще к нам, всегда вас ждем. До встречи, дорогой сэр Бом. Молодец.
Софія подарувала нам декілька приємних хвилин. І я сподіваюся на спільний вердикт журі. Ну, артистичне. Так. Я надіюсь, з юмором насчет жени мільярдера или кого там. А так вона, ну, способна, звісно, дівчинка. Я надіюсь, що артистка із неї вийде. І наступна учасниця, дуже мила і лагідна дівчинка, яка сьогодні вийде до мене, розповість про свою сім'ю. А чому про сім'ю, ви зараз побачите самі. Я хочу запросити на перший стілець її маму і маленьку кого? Сестричку Вікторію. А як тебе звуть? Марія. Марія. Яке чудове ім'я Марія. Тобі подобається твоє ім'я? А вже ж. А що воно для тебе означає? Це ім'я мені дуже подобається, бо воно дуже гарне, як для мене. І має велике значення у православності, бо це ім'я Матері Ісуса Христа. Боже, який тягар на тобі. Ти відчуваєш цей тягар? Чи ти якось з легкістю носиш своє ім'я? Я це ім'я ношу з легкістю, бо для мене воно дуже гарне, ну, веселе таке. Веселе, так? Да? В тебе багато друзів? Так. А ти можеш їх згадати, цих людей? Так, ну, поіменно. Скільки в тебе друзів? Давай. Поіменно? Да. Чи можна просто посчитати і вам сказати? Ну, можеш просто порахувати, якщо ти не знаєш, як їх звуть, то давай порахуємо. Ну, в мене дуже багато друзів. Вони абсолютно з різними іменами. Ну, навіть є там Владислава, я здогадуюся, багато дуже друзів імена, да. У школі, у кружках, ну і так далі. А в яких кружках? Ну, на танці я ходжу, там багато в мене друзів та знайомих. Uh-huh. Ходжу на проект один, акторський. І на фотокурси я ходила також. Угу. Але, на жаль, вони вже закінчилися, але друзів в мене дуже багато залишилося. Акторський проєкт. А скажи, будь ласка, ти що, граєш десь? Я раніше грала у мюзиклі, але зараз проєкт, в який я ходжу, це телепроєкт, угу, в якому ми знімаємо багато рубрик, угу, і показуємо дітей. Та ти зірка, дитина моя, ти ж зірка, ти телезірка, да? Зрозуміла. Тому, скажи, у твоєї сестрички і у тебе однакові спіднички. Це, ну, це так приємно, і все кольору кофточки твоєї матусі. Ви спеціально так підібрали? А вже ж вони в мене хотіли підтримати її. Тому а батька тебе хотів підтримати? Так, а чому він не вдягнувся? Йому не пасувало. Йому просто не пасувало. Ну, підтримати він все одно тебе хотів. Я сподіваюся на це. І я тебе підтримую, тому що ти дуже чудова дівчина, дійсно світла, дійсно розумієш, про що ти кажеш. І я хочу, щоб ці шати тобі допомогли виступити на відмінно. Давай. Дякую. Меня дожди забили в угол. Ноябрь зол и черт как уголь. И все разбили зеркала. Но Цельсии, градусы, шкала отказывают мне везение. А ведь сегодня воскресенье. Погода обещала счастье. Взамен лишь кислая ненасти. Я чай допить свой не успела. Луна уж солнце подсидела. Мотив мне слышится простой. Своё сердечко ты укрой пушистой варежкой разлуки. Ликуй, герой, в объятиях скуки. В судьбе наш выбор ставит крест. Печать в мечте — широкий жест. Страдает боль, а плачут слёзы. Шипы от красно-белой розы. Так все поет, не зная нот, на крыше дна чеширский кот. Спасибо.
всі ми слухали Машеньку з затамуванням подиху. І я вважаю, що журі можуть зараз винести свою оцінку на широкий загал. І ця оцінка має бути доброю. Єдинодушна четверка. І наступна наша учасниця – найчарівніша леді з модною зачісткою. І хто це? Як вас звуть? Поліна. Поліна. Я кажу вас, тому що я дивлюся, яка ти витончена, яка ти цікава дівчина. Ти цей образ сама собі підбирала? Ні, з мамою. З мамою. А фарбування волосся, сомбре? Омбре. А в чому різниця? Тому що омбре – такий різкий перехід, а в мене такий плавний. Плавний перехід. Молодець. Скажи, будь ласка, а чим ти займаєшся, окрім того, що ти гарно вдягаєшся, модно фарбуєшся? Чим ти займаєшся ще? Я займаюся спортом. Спортом. Це передусім. Да. Яким видом спорту ти займаєшся? Легкою атлетикою. Добре, добре. Скажи, саме це сформувало твою статуру, саме тому ти виглядаєш так добре, да? Тому закликай усіх, щоб всі займалися спортом, да? Да. А ще ти відеоблогер? Так. Відеоблогер. Що це таке? Щось таке новомодне, що це таке? Это когда люди берут свою камеру домашнюю, ставят ее перед собой и болтают о жизни. Угу. Тобто це відеоблог о житті. Ага. Тобто це таке реаліті-шоу, яке ти викладаєш потім на широкий загал. Тобто ти така відкрита дівчина, нема тайн взагалі? На самом деле я очень закрытый человек, но вот как-то так получается, что для всех я такая жизнерадостная, позитивная, но как-то в себе закрытый человек. Угу. Тобто це ти так пророблюєш якісь свої якості, да, і виводиш їх на новий рівень. Це дуже добре. І в цьому конкурсі ти приймаєш участь саме для цього. Так, я зрозуміла? Щоб відкрити в собі ще якісь грані. А ось скажи, Поліночка, а навіщо взагалі щось казати словами? Ти якась така заглиблена? Може, ти можеш мовчки щось передати, може, ти можеш збігати з місця на місце і щось про це сказати. Да, навіщо тобі слова, скажи? Ну, для мене словами легше передати емоцію, моє настроєння. Зрозуміло, як, до речі, для всіх людей. Без слова нічого не буде. Це те, що саме відрізняє людину від тварини, правильно? А я знаю ще про якесь таке дивне захоплення твоє. Ти зараз всім нам розкажеш, дивне захоплення, ти там ганяєш на машинах, ти зв'язана з поліцією, не подумайте, що за нею там хтось шпигує, хтось її хоче захопити. Поліна нам зараз розповість, про що йдеться. Я з дитинства хотіла по стопам моєго папи бути слідувачем, опером, судмедекспертом. Ну, для девочки это немного странно, но это моя мечта, и я буду ее осуществлять. И каждое лето мы с моей семьей и одесской командой ездим на полицейские гонки. Конечно, участие там я не принимаю, я на машинах не езжу, но мой папа каждый год занимает почетное место среди полицейских. Туда приезжают полицейские со всего мира, Германия, Франция, Италия, и каждый год у нас новая страна. Чудово, и ты с ним? Подорожуєш. А маму з собою берете? Ми беремо всю сім'ю. А зараз ви взяли з собою маму? Да. Мама є? Да. Де в цій чудовій є мама? А хто ще тебе прийшов підтримати? Сьогодні ко мені ніхто не прийшов, крім мами, тому що моя мама – це моя найкраща подруга, це моя підтримка, це моє все. Це дуже добре. І я вважаю, що твоя подруга буде переживати за тебе більш за все, як, до речі, і я. Бажаю тобі успіху. Эрнесто Бонневур, ищите своих людей. Ищите людей страстных, сильных, счастливых, а не как звезды. Пока голову не поднимешь, не увидишь. А когда утонешь глазами в звездном молоке, понимаешь, какое их бесчисленное множество. Ищите своих людей,
Им так же страшно и больно. У них тоже бывают черные дни, ошибки, срывы, но они готовы идти сквозь страх. Они меняют ход вещей, задают темп жизни. Они не завидуют и не жалуются. Они в чем-то хуже, а в чем-то лучше. А ищите верных и честных, которые не будут прятать злость и слезы за лицемерием и ухмылкой. Они говорят, что думают, пусть иногда неприятно, пусть иногда прямо в сердце, зато честно, не со зла, а от любви, которые смеются громко, так мелодично и заразно. Ищите тех, у кого много жизни. Ищите тех, кто стоит и ждет вашей любви. Ищите в парках и на сценах, грустных и веселых, маленьких и больших. Они немного дети. Они идут по жизни с верой в добро, но видят все, конечно, и черное, и белое, но живут-то ради желтого, красного и голубого. Ищите их. Нужно только поднять голову. Поліда чесна, відверта та талановита. Так вважаю я. А що скаже про нашу учасницю наше журі? Поліда, мені здається, надзвичайно талановита, власна дівчина, так, учениця. Вона, здається, ставить перед собою дуже високі завдання. І тут єдине, що можливо, як на мене, не з професіонала, вірш був достатньо складний. Емоційний, дуже складний. І, як ти вже сказала, треба, можливо, далі розвиватися. Дуже добре, що вона ставить перед собою саме такі складні завдання. І тепер я запрошую того, хто має виступати зараз. Доброго дня. Як тебе звуть? Мене звати Андрій Рибкін. Андрій Рибкін. Звідки ти, Андрій? З якої школи? Я з економічного ліцею. З економічного ліцею. Чому економічний ліцей вирішив нас вражати словом? Тому що я дуже люблю цю справу і вважаю, що в мене є якісь здібності. Ага. І хочу дарити людям слово. Скажи, це тільки ти вважаєш, що в тебе здібності, чи ще хтось? Ще хтось. Наприклад? Наприклад, мої родичі, мої однокласники, вчителі. Угу, зрозуміло. Я думаю, що це дуже добре, що твої родичі так вважають. Але ти дуже скромна людина, ти є переможцем багатьох конкурсів, наскільки я знаю. Які це конкурси? Срібне слово, я знаю. Далі які? Так, це «Зорня юність Одеси». Так. Ще «Пушкінська ліра», угу. І ще декількох яких. А імені Лесі Українки? Так, теж. І імені Лесі Українки. Боже, стільки перемог, що ти вже заплутався. Ну, головне, щоб бабуся казала, синку, ти найгарніший, так? Це так. Головне, це головне. Кажи, будь ласка, от ти читаєш вірші. Так. Тобі це вдається. Ну, тоді, а ну його цей економічний ліцей. А? Може, ти перейдеш до якогось Приморський там ліцей, наприклад. Да? Ну, що тобі ці цифри? Ну. Та, я все-таки на факультеті не економічному, а язики мови. Мови. То полегшало, мені полегшало. Да, трішку. А ще які мови ти збираєшся вивчати в подальшому? Зараз я вивчаю українську, російську, англійську та німецьку. Uh-huh. Подальшому я дуже хотів вивчити мову польську. Uh-huh. І якби все. Uh-huh. Там родичі вже завмерли, вони вже бояться тебе, певно. Де вони? Вони прийшли? Так, прийшли. А де? Покажіть. Ось вони. Які родичі! Це просто, ну, просто потужна зброя проти нашого журі. Да? Це потужна. Да. Думаю, що ці твої рідні, твої друзі підтримують тебе на п'ятірочку. Так, і на шестірочку. На шестірочку. Ну, піди розкажи нам на сімірочку, да? на сімочку. А там далі побачимо. Давай. Павло Глазовий, як лякати вовка. Електричкою мисливці їдуть на качок. Скільки можна там почути всяких балачок?
літній дядько молодому весело кива. Перевірим, як у тебе варить голова. Йдеш ти полем без патронів, розстріляв усе. А тобі назустріч вовка сатана несе. Що ти зробиш? Та сховаюсь в ямі за кущем. Знайди, синку, і з'їсть негайно шапкою і плащем. Є одна мисливська хитрість. Знай її і ти. Не ховатись, а на вовка треба прямо йти перед вовком. Сядь, розуйся і штани зніми. І лупцюй по морді вовка мокрими штаньми. Вовк штанів боїться мокрих більше, ніж вогню. Це кажу я щиру правду, не якусь брехню. Молодий йому не вірить, скоса погляда. Добре, каже, якщо буде поблизу вода, чи баюра, чи калюжа, чи якийсь струмок. А як ні, то що ж робити? Не журись, синок, поки будеш розуватись і знімати штани, 10 раз у тебе будуть мокрими вони. Дякую. Я рада, що молоді люди зараз вчать так багато мов, крім української, російської і ще польську. Але я сьогодні хотіла би сказати за групу підтримки, за родичів, які прийшли. Тому що я вам дуже вдячна, що ви звертаєте увагу, так багато уділяєте уваги дитині. Неважливо, чи дитина читає, чи співає, чи танцює. Я також була колись в такій якості, також ходила з групою підтримки. І за це вам дуже вдячна. Перш за все, всім родичам, батькам, бабусям, дідусям, які займаються своїми дітьми і в вихідний день приходять з дітьми на такі прекрасні конкурси. Бо може читати, співати, але конкурс чи ця дуже такий, мені здається, самий важчий. Так, тому що тут і артистизм мусиш проявляти, і пам'ять, і тембр голосу, і зовнішність, я не знаю, багато-багато. Це важкий конкурс. І я сьогодні перший раз поставила 5. Ми чекаємо на наступного учасника. Доброго дня. Бери, будь ласка, мікрофон. Як тебе звуть? Мене звуть Ростислав. Ростислава, з ким ти сьогодні прийшов? Хто там нас фотографує? Моя бабушка та мама. Бабушка та мама. І обидві фотографують? Ні, тільки бабушка. Тільки бабушка. Зрозуміло. Тепер ми знаємо, де бабушка, де мама. Інакше ми б не відрізніли, так? Добре. А Ростислав, давай одразу. Знаєте, з чого? Є в тебе кіцька чи ні? Єсть. Є кіцька. Як звуть? Мою кошку звуть Єва. Єва. А чому так? Що, перша кіцька на планеті? Навірно. Зрозуміло. А вона доросла чи ще маленька? Доросла. Доросла? Скільки їй років? 13. Тобто ви з нею в один день народилися? Чи? Ні, то вона старша мені на год. Бачите, кіцька старшина. Тобто вона тебе сформувала як особистість? Навірно. Да? Ясно. І тепер ти, певно, любиш всіх тварин навкруги? Любиш? Так. Да. Ну, розкажи про це. Що ти робиш з ними? Як ти їх любиш? Люблю, тому що вони милі і добрі. Кормлю їх і глажу. Розумник. А ще я знаю, що в тебе якийсь незвичайний такий батько. Він завжди щось конструює, щось робить. І наразі він ж зробив японського луку. Да? А що це таке? Навіщо йому японський лук?
Ігрушка для взрослих. Ігрушка. Ти вже ще не граєшся в нього. Ти ще не дорослий. Навірно. Ще не граєшся? Іноді буває. Ну, а якщо це іграшка для дорослих, то як вона попадає тобі до рук? Тишком-нишком? Ні. Ні? А як? Папа розрішає. Папа дозволяє. А що ти ще робиш зі своїм папою? Чим займаєшся зі своїм папою? Ну, окрім того, що тягаєш його лук. Давай. Ну, ми ще любимо їздити на всякі розвлечення, на пінбол. Угу. Нічого собі розвлечення. А в кого ви стріляєте? В певних друзів. Ага, їм дуже весело. Вони всі в фарбі, вони всі побиті, а вам весело. Очі. Очі. Чудово. А на рибалку? Ну, хоча б посиділи трошечки, половили рибку. Таке є? Так. Да. Та в тебе ідеальний батько? Отлічний. Отлічний. Знаєте, як я кажу, отлічний. Отлічний від других або самий отлічний? Самий отлічний. Самий отлічний. А я знаю, що твоя бабуся, вона теж незвичайна людина. Чим таким цікавим займається твоя бабуся? Вона екскурсовод. Екскурсовод. Тобто вона все знає про Одесу? Так. Да. Чи вона водить екскурсії по кухні? Все про Одесу знає. Все знає про Одесу і може всім нам розказати про це. Ну, якщо хоче. Якщо хоче. Вона не завжди це хоче. Завжди. Завжди, якщо хоче, ну завжди хоче. Ти чудова людина. Мені подобається з тобою спілкуватися. І я хочу, щоб всім сподобався твій виступ. Спасибо. Давай. Іван Крилов. Орел і пчела. Щаслив, хто на черді трудиться знаменитий. Йому і того ж сили придає, що подвигов його свідчить цілий світ. Насколько тот почтен, кто в низости сокрытый. За все труды, за весь потерянный покой, ни славою, ни почестьми не льстится. И мысль оживлен одной, что к общей пользе он трудится. Увидя, как пчела хлопочет фрукт цветка, сказал орел однажды с презрением: «Как ты, бедняжка, мне жалка со всей твоей работой с умением. Вас выльет тысячи, все лето лепят сот. Да кто же после разберет и отличить твои работы? Я, право, не пойму охоты трудиться целый век, и что ж иметь в виду? Безвестно умереть со всеми наряду? Какая разница между нами, когда расширишься шумящими крылами? Ношусь я под облаками, и всюду рассеваю страх. Не смеют от земли пернатые подняться, не дремлют пастухи при тучных их садах. Ни лани быстрые не смеют на полях меня завидя показаться». Пчела ответствует: «Тебе хвала и честь, да продлит над тобой зеве свои щедроты. А я, родясь, труды для общей пользы несть, не отличать ищу свои работы, утешаясь тем, смотря на наши соты, что в них и моего хоть капля меду есть». Спасибо. Можете сказати, що, знов мені говорити, дуже приємно, що, власне, цей учень так талановитий, теж обдарований, що він звернувся до класики, дуже повчальну таку нам розповів байку. Але, звичайно, йому ще є куди розвиватися, мені здається, що він має далі розвиватися, далі і далі. Цей процес безкінечний, нескінчений. Тому тут ми даємо йому наразі 3 бали, але думаю, що це такий заділ, як то кажуть, на майбутнє. Доброго дня. Я знаю, як тебе звуть. Знаєш чому? Чому? Тому що мені дуже подобається це ім'я. Юлія. Юлія, правильно? Так. Юлія. Юлічка, з чим ти до нас сьогодні завітала? Який твір ти будеш читати? Я хочу вам прочитати дуже відомий твір одного дуже найвідомішого автора Льюіса Керрола, і цей твір називається «Бармаглот». «Бармаглот». О, це чудовий твір. Скажи, як ти дійшла до цього «Бармаглота»? Десь 2 чи 3 роки тому, коли я ще займалася музикою, до мене додому приходила вчителька, і я грала на піаніно. І кожні півроку ми з нею влаштовували, як сказати, фінальний концерт. Uh-huh. І щоб трішки розбавити нашу програму, мама мені запропонувала вивчити цей вірш. Я його вивчила. Для мене він здався дуже легким. І там присутні дуже смішні фрази.
які мені запам'яталися, і тому я швидко його вивчила. А потім він завжди залишився у мене в пам'яті. Я його розказувала на днях народження своїх близьких, бабусь, дідусів. І зараз теж хочу вам його розказати. Тобто на корпоративах на Новий рік хтось може розраховувати так, на бармаглоти? Так. Дуже добре. А ти не боїшся, що ти станеш читцем одного твору? Бармаглоту читець? Якщо стану, то я стану найвидатнішим читцем бармаглоту. Молодець, молодець. Це чудово. Хто тебе підтримує сьогодні? Сьогодні мене підтримують мої батьки, яких я дуже сильно люблю, тому що вони завжди мені допомагають у моїх починаннях та ідеях. Вони завжди мене підтримують, дуже сильно люблять. І ще мої дві найкращі подруги, з якими я товаришую вже майже 9 років. Вони знають, що вони твої найкращі подруги? Так, знають. Давайте подивимось на це. А, вони знають, я бачу. А що в них в руках там у цих подруг? Що вони перемагають? Що це? Герої. Як чудово, герої. Герої чого? Герої з твору «Аліса в Україні чудес» та «Аліса з дзеркалі». Чудово. А це що? Це ти мені принесла і не можеш віддати, так? Да? Так, це вам подарунок. Можна я візьму сама, да? А так? А що це таке? Боже, це як гарно. Це моя власна маленька книжка. Власна? Так. Тобто ти її написала? Так. А хто це малював? Теж я. Теж ти малювала? Так. Ну, зрозуміло. І видавала ти, і набирала руками. Ні, ти? Ось набирала я, а видавали ми усі разом з батьками. З батьками видавали. Цей твір, взагалі, я його написала як продовження дуже відомої серії книжок під назвою «Коти-вояки». І я якось вирішила написати своє власне продовження, але це, мабуть, навіть було від того, що мені було нічого робити. Нічого собі. Я бажаю, щоб тобі нічого було робити, якомога більше. Щоб ти писала, тому що ти письменниця, і це дорогого вартує. Я хочу, Юлічка, тобі побажати успіхів. І мені дуже приємно, що я сиджу дійсно з письменницею, справжньою письменницею. Дивіться, справжня книжка, яку написала, і намалювала, і ще й художниця. І я вважаю, що твій коронний бармаглот сьогодні повинен захопити нашу увагу і доставити нам такі враження найяскравіші. Давай. Льюіс Керрол, бармаглот. Варкалась, хліфті і шарки пирялись по нове, і хрюкотали зелюки, как мюмзики в мове. О, бойся бармаглота, сын, он так свирепый дик, а в глуши рымит исполин злопасный брандашмыг. Но взял он меч и взял он щит, высоких полон дум, в глущобу путь его лежит, под дерево тум-тум. Он встал под дерево и ждет, и вдруг грахнул гром. Летит ужасный бармаглот и пылкает огнем. Раз-два, раз-два, горит трава, взы-взы стрижает меч. Ува, ува, и голова барабардает с плеч. О, светозарный мальчик мой, ты победил в бою. О, храброславленный герой, хвалу тебе пою. Варкалась, хливки и шарки пырялись по нове. І хрюкотали зілюки, як мюмзики в мове. Враження, які залишили по своєму виступу Юлія, вони не перевершені. І я думаю, що журі оцінить по достоїнству наш виступ. Я хочу тобі сказати, що спасибо за енергетичне виступлення. И мы все решили тебе поставить 4 звездочки.